У Миколаєві внаслідок негоди повалено 250 дерев та зірвано 74 дахи. Працівники Суспільного провели акцію щодо скорочення штату та зменшення виробництва контенту. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Станом на 12-ту годину у місті з 250 повалених дерев розпиляно 56. Зі 100 обривів кабелів електромереж налагодили 80. 70 ліній зовнішнього освітлення відновлено 35. Було зірвано 74 дахи будинків. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасіменя. Юрій Павлюк працює головним інженером у Миколаївській обласній друкарні. Чоловік показує наслідки негоди, яка сталася 24 лютого. Та це не віконечка, це просто листи уже шифера, ті, що позлітали з вчорашнім вітром, з вчорашнім буреломом. Юрій Павлюк каже, близько 300 квадратних метрів покрівлі було знищено сильним вітром. Відкрите здання зараз повністю. Відкриту будівлю зараз повністю. Доступ вологи. За прогнозами, зараз ще дощі почнуться. Як рятуватися, поки ще рішення немає. Ось бачимо факт на обличчі, що постраждали ми дуже-дуже і дуже. Дуже швидко, оперативно треба вживати заходів, тому що ми будемо втрачати будівлю. Воно буде мокнути це все, і перекриття, і стіни будуть мокнути все. А далі вдарять морози. А що таке мороз? Навіть якщо морозу не буде, воно буде просто мокнути і все. Директорка Миколаївської обласної друкарні Христина Синичків говорить, підприємство не має грошей, щоб відремонтувати дах будівлі. Поки що важко сказати. Якщо говорити тільки про відсутні елементи, то десь 200-250 тисяч, але це отак будівники зараз якраз підбивають кошторисну цифру. Але коли почнемо робити, воно, я думаю, що буде ще десь, може, шифери ми якісь не врахували. Своїми силами закріпили, як могли, шифер, який там ще хилитався якось, але ми розуміємо, що цього недостатньо. Якщо буде ще одна хвиля такої стихії, то даху зовсім не залишиться. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 «Пориву вітру» знесли дах над частиною будівлі. Цей дах накривав актову залу та спортивний зал у школі. Вчитель фізичного виховання Володимир Чеботарьов говорить, 24 лютого під час заняття з фізичного виховання у залі тріснулося вікно. Учнів одразу евакуював з приміщення. Сьогодні не проводили заняття, ми якось знаходимося поки по класах, а зазвичай раділи, що поставили вікна нові, будемо працювати. Трішечки нам не везе. Директорка школи Марина Демеденко говорить, ніхто зі служб не приїхав ліквідовувати наслідки негоди. Вчора нікого не було, ми телефонували. Але ніхто не приїхав. Єдине, приїхали до нас, перевірили енергомережі, бо я дуже переживала, щоб це був не кабель, не електричний, бо в школі діти зранку. Тому ми з'ясували, що це кабель Дікоосад, і вони прийдуть і зроблять свою роботу. Станом на 9-ту годину сьогодні, 25 лютого, учбовий процес, навчальний процес відбувається. Ми перегородили, як бачите, входи-виходи поза межі школи. Зараз іде прибирання. У нас фактично не функціонує тренажерна зала, спортивна зала і на сьогоднішній день актова зала. Ну, там трішечки, будемо казати, посипалася покрівля. Працівники житлово-комунального підприємства «Бриз» ремонтували залізну опору на даху будинку на вулиці Галини Петрової, 17. Для ліквідації наслідків ускладнення погодних умов підрозділи Головного управління ДСНС України у Миколаївській області залучались 54 рази на проведення аварійно-відновлюваних та рятувальних робіт. Проведено спилювання 71 дерева та деблоковано 8 автомобілів. Всього було залучено 19 одиниць техніки та 73 чоловіка особового складу. Для проведення аварійно-відновлювальних робіт на території області задіювались аварійні бригади «Миколаївобленерго» та «Миколаївгаз». Речник патрульної поліції Віталій Душко говорить, 24 лютого на екстрену лінію 102 надійшло 404 виклики. Вчора під час негоди патрульна поліція працювала в штатному режимі, відпрацьовували виклики по лінії 102. Також всіляко надавали допомогу громадянам, які так чи інакше потерпали в зв'язку з негодою. Також екіпажі були задіяні на регулюванні та забезпеченні безпеки дорожнього руху під час усунення наслідків негоди.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя говорить, завтра зранку буде проведене позачергове засідання виконкому, оскільки 26 лютого очікується дощ і планують встигнути накрити ті місця, де зараз відсутнє покрівля. Зараз розглядаємо питання знесення двох труб котелень. Це на Комунарівці і на Паризької комуни 9. Поки мости понтонні, перекрито по ним рух. На Оляоцькому мосту віднесло навіть якоря. Будемо викликати водолазів, шукати якоря, піднімати, відновлювати. По Інгульському мосту пішохідному запросили фахівців для того, щоб вони дали рекомендації щодо відновлення цього мосту. На вчорашньому засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки було прийнято рішення про підготовку виділення коштів з резервного фонду і матеріалів з матеріального резерву у вигляді шиферу і всіх необхідних матеріалів, труб для більш швидкої ліквідації наслідків. Як перші чергові роботи запропоновано підрядникам розглянути питання про створення гідробар'єру на тих дахах, на чотирьох, які були зірвані повністю. Це по трьом школам і ДК «Корабельний». Про суму збитків говорити рано. Кожен дах зірваний – це більше 2 мільйонів. Тобто 4 дахи – це вже 8 мільйонів. Крім того, понтонні мости і якоря, які потрібно витягнути, ті матеріали, скло, які були знесені частково на цих 74 дахах. Тобто приблизно, я думаю, до 10 мільйонів збитків у нас буде точно. Олександр Гресь, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. 30 людей зібрались на попереджувальну акцію підтримку суспільного мовника на Миколаївщині. Працівники провели акцію через скорочення виробництва власного контенту на телебаченні та радіо та зменшення штату. Серед мітингуючих Віра Марущак. Жінка 50 років тому працювала на районному радіо. Сьогодні прийшла підтримати своїх колег. Я розумію, наскільки це важливо, ці засоби масової інформації. Працюючи саме на цих теренах, 50 років тому починала на районному радіомовленні. Протягом 40 років, чи навіть більше, і навіть цих 50, я співпрацюю з обласним радіо, і з радіо, і з телебаченням. Переді мною пройшло не одне покоління і радіожурналістів, і тележурналістів, які справді стали отим дзеркалом, про яке я говорю. Це люди професійні, люди, які знають, як готувати такі продукти, як подавати, як знайомитись з тими подіями, які відбуваються у нас. Денис Бобков 2 роки працює на українському радіо «Миколаїв». Чоловік хоче, аби зберегли регіональне мовлення. Ми хочемо зберегти україномовного мовника в російськомовному регіоні. Тим паче, що це регіональний мовник. Коли востаннє на київських центральних каналах показували щось з Миколаївської області, так? Миколаїв там колись там час від часу з'являється в якихось новинах чи то програмах, а ось новини саме районів області, там не знають навіть, які у нас є райони. Ось саме задля того, щоб райони мали змогу слухати про себе, дивитися про себе, знати, які у них проблеми і тому подібне, ділитися своїм досвідом. Для цього ми і працюємо. Організатор Федір Бондар розповів про основні вимоги. Переглянути запропоновані зміни і скорочення колективів та скорочення власного мовлення. Переглянути, обґрунтувати і вийти на контакт. Член правління приватного акціонерного товариства Національної суспільної телерадіокомпанії Микола Чернотицький говорить, що поки процедура скорочень не розпочалась, і говорити про це зарано. Жоден з 24 регіональних каналів не зникає. Ми наразі робимо трансформацію для того, щоб поліпшити наш контент. Перше, ми створили діджитал-команди в кожному регіоні. За діджиталом майбутнє ми маємо бути гнучкими і працювати в цьому напрямку. Друге, ми посилюємо якраз на радіо, ми посилюємо наші сильніші регіональні влізки, де нас краще слухають, і прибираємо там, де гірше, в регіонах, для того, щоб там залишалося контент українського радіо центральний. Третя важлива дуже річ – це збільшення бюджету виробництва. Він в цьому році для регіональних філій зріс в 10 разів і становить 20 мільйонів. Крім того, самі бюджети філій по порівнянні з січня минулого року зріс на 35%. Тому ми якраз посилюємо ресурсами регіони для того, щоб контент був більш якісний і глядачі його більше дивилися, слухали і приймали в інтернеті. Тому, власне, це.
А готові ми також до будь-яких дискусій, проте я би не хотів, щоб наші працівники маніпулювали, що щось там десь знищується. Окрім Миколаєва, попереджувальну акцію протесту провели біля приміщень телерадіокомпанії регіональних мовників у Запоріжжі, Житомирі, Кропивницькому, Херсоні, Луцьку, Ужгороді, Рівному та Івано-Франківську. За словами Андрія Євдокімова, працівника поліції «Діалогу», на акцію прийшло біля 30 людей. Правопорушень не допущено. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Побачимось о 19-й годині. На все добре.